Музична міцна каталка від Чіко. Равлик, коли рухається, цікаво нахиляється. Коли грає, тут підсвічується. Зверху є різні кнопочки. Голова крутиться. Тут вибирається режим, крутиться, музика з звуками тваринок, музика, звуки тваринок, і коли равлик їздить, грає. Тут включається, регулюється гучність. Звуки мухи. Світлячка. Коли їздить. Знизу є трошки потертості. Тут трошки потертості. Отак іграшка дуже міцна і якісна.